Львів у передчутті Великодня. Просто небо у середмісті влаштували фестиваль велетенських писанок. Понад 60 гіпсових яєць розмалювали учні мистецьких шкіл, а також відомі місцеві художники. Тут півметрові й метрові писанки у тематиці майстрів не обмежували, тож автори використовували різні техніки. Святкові бойки, мабуть, з гуцулами, які несуть такі пасочки, писаночки святити. Зверху у нас світ неба з пташками, там також є сонечко. Писанка – це перш за все Україна, це якби зразу асоціюється з народними традиціями. Вона невід'ємна від нашої культури, і тому десь вона також розвивається, осучаснюється. І тут немає нічого такого поганого, що на нових матеріалах використовуються давні мотиви. Моя писанка присвячена Брії Блесінг, американка, яка живе у Львові. І тому моя писанка трохи традиційна, а трохи музична. З геометричним розписом і абстрактними мотивами, декоровані шкірою і навіть в'язана з ниток. А ще сучасні писанки присвятили Шевченку і львівському трамваю. Великодню галерею «Просто небо» влаштовують 8-й рік поспіль і триватиме експозиція до травня. Роздивившись писанки, можна долучитись до доброї справи. Уже традиційно під час фестивалю організатори збирають гроші для львівської дитячої лікарні. В'язана така, от вона оригінальна. Ну, одне діло нарисована, а коли от це зв'язана, от, мабуть, із-за цього вона так більше мені бросилась в очі. Дуже сподобалась ця писанка, тому що на ній якби зображена Махенді, і ще написано, що це шоколадна писанка. А я люблю шоколад, тому що я солодкоїжка. Ми знову відновлюємо нашу програму таку соціально складову, як «Добра справа». І ми вже будемо традиційно збирати гроші для Охмадиту львівського. І сподіваємося, що цей рік буде як рекордний в кількості писанок, так і в кількості грошей, які зберемо для дитячого відділення.